Слава Україні! Мої незламні, нескорені українці! Я пишаюся кожним, кожною із вас. А сьогодні хочу розповісти вам про доволі загадковий сорт. Неможливо просто не розповісти про нього. Він багатьма жаданий, і цей сорт називається кам'яна троянда. Всередині XVIII століття шведський пастор, перебуваючи на індонезійському острові, віднайшов квітку, яка його полонила і так сподобалась, що він її забрав із собою додому і по приїзді подарував її доволі відомому у них в державі шведському ботаніку Карлові Ліннею. Карла Ліннея дуже здивувала квітка. Він був в шаленому захваті від неї, досліджував її і назвав епідендрумом, живучою рослиною на дереві. І вже в наступні 70 років у тропічних лісах Зондського архіпелагу ботаніками відкрито величезний рід орхідних, які отримали назву Phalaenopsis. Зумовлена ця назва тим, що ботанікам ця квіточка фаленопсису нагадувала метеликів. І є такі дані, що якраз всередині цього XVIII століття твердо закріпилась назва сорту Stone Rose, а саме кам'яна троянда. Кам'яна троянда відноситься до стандартних розмірів. Діаметр її квіточки сягає від 6 до 9 см. Звичайно, в домашньому цвітінні вона 9 см. Доволі цікава, загадкова, пелюсточки у неї щільні, фіолетово-бордові і з характерною білою каймою. Цвітіння у цього сорту доволі нестабільне і завжди є якісь сюрпризи, які називають орхомани мутаціями. Але саме за ці сюрпризи ми і обожнюємо цей сорт, тому що ми кожен раз не знаємо, як вона нас порадує. Усі квіточки на квітконосі просто шедевральні, вони відрізняються і ніколи не буває подібних. Це ніби сидить художник і одразу створює шедевр на кожному полотні кожної квіточки. Розмах листочків сягає 30 см. Вони доволі широкі і, знаєте, з продовгувастими такими кінчиками доверху. Тому потрібно трішечки місця для цього сорту. Сорт некомпактний. Хочу ще відзначити, що доволі величезні, високі квітконоси в цього сорту. Вони можуть сягати від 70 см до метру. Розташування самих квітів одна від одної на квітконосі доволі таке далеченьке. Ну, з одного боку це добре, з іншого на вже любителя. Це величезна трудяшка. Вона постійно дорощує квітконосики, постійно в неї триває цвітіння. Хоча саме цвітіння квіточок в неї триває, як на мене, доволі мало, це 2-3 місяці. Але це компенсується тим, що вона дорощує одразу ж квітконосик, і брунічки в неї одразу пробуджуються з її довжелезного квітконосика. Брунічки ті, які сплять, тому може бути дуже шикарний і гарний букет цих неймовірних квітів. Я вам демонструю друге домашнє цвітіння моєї троянди. Воно наразі не доволі пишне, лише на 4 квіточки, але вона зараз пробуджує у мене 3 додаткові бруньки і дорощує оцей саме квітконосик. Скоріш за все, що це цвітіння доволі таке цікаве, має бути більш теплу пору року, а саме на літо. Ну, побачимо. Але я мусила вам продемонструвати і показати цей сорт, щоб ви не зволікали, і якщо хочете поповнити свою колекцію, обов'язково придбали його. Мій висновок такий. Кам'яна троянда дещо капризулька. Її не можна переливити, тому що вона вам цього не пробачить. Взагалі, фаленопсиси, які в своїй кольоровій гамі містять фіолетово-бордові відтінки, вони дещо капризні, тому доволі акуратно потрібно бути з їхніми поливами. Якщо білі, рожеві гами фаленопсисів вам можуть це пробачити, бо вони якось генетично більш стійкі, то ось коли містить фаленопсис саме пігменти фіолетової бордової гами, то вже ні, тут доволі делікатненько потрібно. Замовляла я цей сорт у пані Марії Монастирської, у її вайбер-групі. Посиланнячко я вам залишу внизу. Як завжди, це вже не перша моя рекомендація на цього продавця, тому що орхідеї приходять просто у відмінному стані. І обов'язково моя величезна рекомендація щодо придбання цього сорту. Кам'яна троянда ще й пахне трояндою, коли в деякі ранішні години, коли на неї потрапляють сонячні промінчики. Тому ви можете навіть понюхати її і відчути легкий аромат троянди. Квіточки в цілому дійсно щось нагадують троянди, особливо позаду. Це такі бутони красиві, напіввідкриті, як в троянд. Тобто асоціація і назва відповідає на 1 000 000%. Структура самої квіточки хоч і щільненька, дещо така восковита, але на дотик вона доволі бархатиста і переливається, звичайно ж, на сонечку такими ніжними діамантовими блисками. З нетерпінням чекаємо на нашу перемогу, однозначно. Слава Україні, героям слава, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. З Україною серць. Я ще раз говорю, як я пишаюся вами, кожним із вас, українцям. Терпіння нам і обов'язково мир буде на нашій землі. І буде в нас квітувати море наших орхочок. Бог з нами. Спокійного нам дня і ночі. Дякую за перегляд.